Маніфест Макрона. Французький президент публікував в усіх головних європейських ЗМІ текст із заголовком «За європейський ренесанс». Що він хотів донести і чому його заклик вже назвали плагіатом, знає Олена Абрамович. Колонка, яка облетіла всю Європу і отримала в Брюсселі оцінку з натяком на плагіат. Свої ідеї про перезапуск Євросоюзу Еммануель Макрон опублікував у світлі майбутніх європейських виборів. Щоб вони відбулись, прозоро запропонував створити Європейське агентство із захисту демократії, яке б направляло експертів до кожної країни ЄС, аби захистити виборчий процес від кібератак і маніпуляцій. Мовляв, час винести уроки з Брекзиту. Хто сказав британцям правду про їхнє майбутнє після Брекзіт? Хто з ними говорив про втрату доступу до ринку ЄС? Хто згадав про ризики для миру в Ірландії після відновлення кордону? Повернення до націоналізму не дає нічого. Це відмова без альтернативи. І це пастка, яка загрожує цілій Європі. Ті, що розпалюють ворожнечу, спираючись на фейкові новини, обіцяють що завгодно і все відразу. З народом треба більше говорити, зазначив Макрон. І після успіху загальнонаціональних дебатів у Франції запропонував запустити конференцію для Європи, аби подискутувати з науковцями, профспілками та громадянами загалом. Ще висунув ідеї створити банк клімату, переглянути правила Шенгену і міграції. Обговорення ренесансу ЄС від Макрона стало головною темою вівторка у європейських медіа. У колонці Еммануеля Макрона є рядок, у якому наголошено – нам потрібно захищати і наші цінності, і кордони. Досі наші попередники нічого цього не робили. Кордони були спрогаленими, а шукачів притулку, реальних, які потребують захисту, зустрічали погано. У Брюсселі натомість текст Макрона ледь не назвали плагіатом. Речник Єврокомісії зауважив, чимало з описаних ідей ще з 2014 року до президентства Макрона просуває президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Франція, звичайно, його у цьому підтримувала, але першою не була. Цитую, посилення берегової охорони, мова про захист зовнішніх кордонів – це наша пропозиція. Посилення Європейського агентства з проблем біженців – також. Агенція з безпеки харчових продуктів – це теж загальновідомо. Створення Європейської ради з інновацій – це також уже було визначено як завдання до 2020 року. Зрештою, добре, що вектор змін у французького президента спільний з Брюсселем, зауважили в Єврокомісії. А президент Євроради Дональд Туск Макрона похвалив і закликав європейців голосувати за його ідеї на наступних виборах. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».